У Волинському коледжі культури і мистецтв відбувся концерт Волинського народного хору. Перед початком заходу артисти провели репетицію творів, які підібрали для того, щоб потішити і місцевих, і переселенців, каже артистка хору Тамара Кращук. Щемно працювати для таких людей, тому що ми прекрасно їх розуміємо, що вони втратили, вони тікають від війни і втратили дуже багато і близьких, і своє житло, і все. За період війни репертуар колективу поповнився стрілецькими і повстанськими піснями. Був період, коли відійшла ця тема, знаєте. Останнім часом таке враження, наче вони сьогодні написані були. Тобто дуже багато. І сьогодні будуть на концерті звучати деякі речі. Ми записали вже, по-моєму, в районі десь 15 творів нових, які вже записані, і є вони звучать, вже є в інтернеті, в ютубі. Репертуар Волинського хору насамперед патріотичний, але і не без пісень різного характеру, і побутового, і любовна лірика, такі вкраплення теж є, але відсотків 80 на концерті будуть виконуватись козацькі патріотичні пісні. Вперше прийшла послухати Волинський народний хор переселенка з Харкова Зоя Корніловська з онукою. Тут дуже народ, куди не піду, навіть в магазин. І тут співають продавці, дуже гарно. Нравиться мені. Люди добрі, слів нема. Дуже, а то зараз розплачуюся. Переселенка Ірина Чаркіна привела на концерт двох дітей. Каже, намагається постійно відвідувати творчі і музичні заходи. Бандуристи чудові до нас приходили і навіть навчали наших діток грати на бандурі. Барабанщики, потім показували духові інструменти. Потім приходять викладачі, займаються з дітками творчістю. Художній керівник Волинського хору розповів, що під час воєнного стану почали записувати патріотичні пісні та викладати їх у соцмережі. Після відновлення репетицій провели 6 концертів офлайн. Планують виступати і надалі. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.